алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. В этом блоке нашей программы мы будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. И с нами на протяжении 45 минут будет гость, народный депутат Украины 8-го созыва Виктория Пташник. Виктория, витаю вас. Добрый вечер. Давайте начнем нашу беседу с самого актуального, ведь сегодня в мире чтят память жертв Холокоста. Во время ужина по случаю 75-й годовщины освобождения нацистского концлагеря Аушвиц-Биркенау в Польше президент Зеленский призвал мир усвоить уроки прошлого. Давайте его слушайте. Сьогодні всі ми сповнені почуття болю та суму за мільйони жертв Голокосту. Це жахлива трагедія єврейського народу і трагічний урок для всього людства. У венеційському гетто на стіні з іменами жертв Голокосту є такий напис: «Ми не маємо права їх забути, бо наші спогади – це їхні єдині могильні плити». Пам'ятати і ніколи не допустити знову. Це наш обов'язок перед пам'яттю мільйонів невинних жертв. Це наш обов'язок перед усіма майбутніми поколіннями. Вот такое заявление президента Украины Владимира Зеленского мы с вами сейчас вместе услышали. Виктория, а что вы думаете, понравилось ли вам выступление нашего президента Владимира Зеленского и вообще что для вас сегодня этот день? Ви знаєте, по-перше, я рада, що Голодомор і те, що це трагедія всього людства, визнають вже багато держав. І, до речі, ви пам'ятаєте, що тільки Російська Федерація переконливо намагається чомусь переконувати своїх громадян і громадян інших держав про те, що там начебто не врожаї були і щось таке, да? І не визнає це геноцидом, спрямованих проти українців, в тому числі євреїв і інших націй. Я рада, що інші іноземні країни, демократичні країни, багато вже в своїх резолюціях, міжнародних документах офіційно визнають все-таки геноцидом всього людства. Тому це величезна трагедія, ми маємо пам'ятати ці, на превеликий жаль, трагічні уроки історії. І я думаю, що робити все, щоб надалі в майбутньому не допустити жодних взагалі можливих подібних подій. А це ви розумієте, що це фактично залежить від того, чи будуть в світі переважати демократичні держави, і не буде такої узурпації влади, і не буде таких диктаторів, які на сьогоднішній день у нас країна фактично очолює країну, я про Путіна, да, веду мову, да, яка веде відкриту війну проти України. Ну, действительно, мы видим Российскую Федерацию, которая ведет открытую войну против нашей страны. Тогда у меня возникает вопрос, как вы думаете, сегодня мировое сообщество имеет ли достаточно силы воли для противостояния вот этой агрессии и имеет ли она эту волю, чтобы не допустить повторения подобного геноцида в мире? Ви знаєте, інколи мені здається, що начебто ця воля є, і начебто в світі дійсно починають переважати європейські цінності, демократичні цінності, де свобода, права людини є найвищою цінністю для будь-якої держави, і де держави мають робити все для того, щоб захищати права людей. Але з іншого боку, інколи відбуваються такі події, які, принаймні, мене насторожують. Наприклад, та ж розбудова Північного потоку-2, мені здається, що будь-якій країні зрозуміло, що для Російської Федерації, наприклад, це не економічний проєкт, це політичний проєкт. І це за рахунок цього проєкту Російська Федерація намагається, власне, впливати на ті європейські цінності і на окремі європейські держави. І тоді, коли деякі держави намагаються, власне, тут якусь економіку будувати і заробляти гроші, мені здається, потрібно все ж таки зважати на певну історію, коли Російська Федерація завдяки питанням газу, нафти
факти, завжди маніпулювала, власне, різними державами, намагалася в їхню політику втручатися. Чи то нав'язувати, кому отримувати певні нафтовидобувні компанії в умовах приватизації, хоча втручаються в інші держави, чи то нав'язувати певну політику також, маніпулюючи і шантажуючи ці країни питаннями газу. Тому, от знаєте, коли я бачу все ж таки, що деякі країни забувають, власне, про такі важливі складові, про незалежність, про демократичний устрій, про цінності і, власне, повертаються до таких економічних відносин з Російською Федерацією, незважаючи на те, що ви знаєте, що більшість все ж таки європейських країн, демократичних країн називають цю країну агресором і говорять про те, що вона незаконно абсолютно анексувала Крим, окупувала Донбас, і країни це визнають. Але тим не менш чомусь все ж таки намагаються свої економічні погляди переглянути і економічні відносини все ж таки продовжити з Російською Федерацією. Це, безперечно, мене не може не засмучувати. Ну вот говоря про оккупированные территории, сегодня, вспоминая этот день, омбудсмен Людмила Денисова сказала, что на сегодняшний день подобное, только немного в другой форме, происходит на территориях оккупированного Крыма и Донбасса. Имеется в виду геноцид по национальному религиозному признаку. А как быть, как вы думаете, чем это все закончится? Ну, важко, чесно кажучи, робити якісь прогнози, тому що, на превеликий жаль, ми вже всі зрозуміли, що розв'язати війну за один рік абсолютно неможливо, якщо, звісно, очільники нашої держави не хочуть капітулювати перед державою-агресором. Але я думаю, що та політика, яка, власне, була розпочата протягом останніх 5 років, а я маю на увазі, коли Україна в усіх абсолютно міжнародних інстанціях з усіма іноземними представниками, з послами міжнародними, постійно говорила і нагадувала, по-перше, про Крим, що ми ніколи не погодимося з анексією Криму. І це ми просували, до речі, в багатьох міжнародних резолюціях, голосували і на рівні Ради Європи, і на рівні ООН. І так само санкційна політика, яку знов-таки Україна добивалася, і завдяки підтримці наших міжнародних партнерів, таких як Сполучені Штати Америки і інші країни, ми постійно говорили, що потрібно санкції не, власне, стримувати на тому рівні, на якому вони вже є, а ми постійно наполягали на тому, що санкційна політика має бути посилена. Ну вот, раз мы заговорили про международное сообщество, про санкционную политику и международные площадки, давайте тогда перейдем к сессии ПАСЕ, которая открылась сегодня в Страсбурге, и в первый же день ряд парламентариев обжаловали полномочия российской делегации в парламентской ассамблее. Далее давайте послушаем прямую речь председателя украинской делегации Елизаветы Ясько. Сьогоднішній результат, те, що повноваження оскаржили наші колеги з Латвії і Литви, це наша консолідована позиція. Це ми проговорювали і разом вирішили, що аргументи ми разом готували і будемо далі готувати. Наша консолідована позиція також була і в оскарженні віце-президента Толстого. Вчора у нас була величезна нарада, сьогодні зранку також ми обмінювалися, яка в нас ситуація, які є новини. Ми намагаємось максимально консолідовано діяти. Для нас важливо, щоб ми були єдиним голосом. Що для нас важливо і де в нас дуже консолідована позиція в Балтії плюс, це те, що в усіх документах, наприклад, в висновках Венеціанської комісії написано, що Рада Європи і члени Ради Європи зобов'язані не визнавати анексію Криму. Для нас важливо, щоб зараз це звучало на всіх дискусіях, які тут відбуваються в політичних групах, комітетах. Ну, а с нами сейчас на прямой связи Алексей Гончаренко, народный депутат Украины от Европейской солидарности и член украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы. Алексей, здравствуйте. Здравствуйте. Алексей, расскажите, что сейчас происходит в Парламентской ассамблее Совета Европы и какова перспектива результатов обжалования полномочий Российской Федерации в ПАСЕ? Я думаю, что на самом деле шансов, что удастся довести это до полной победы, очень мало, и нужно объективно смотреть на вещи. Сегодня нет большинства в ПАСЕ, готового изгнать отсюда Россию, потому что
Нет вариантов, как это было раньше, там просто забрать у них право голоса или еще что-то, а есть вариант только полностью им отказать в их полномочиях. Я боюсь, что на это необходимого большинства нет, но сам факт сегодняшних событий, он позитивен, потому что, во-первых, мы не могли просто нам по моральным причинам смотреть на российскую делегацию как на полноценную делегацию, учитывая, что там не люди, которые голосовали за аннексию Крыма, которые в санкционных списках ЕС. Вообще все, что Россия делает и как она нарушает все, какие есть принципы и ценности Совета Европы. Поэтому мы должны были оспаривать их полномочия. Второе, это то, что нам все-таки это удалось сделать, потому что одной Украины было недостаточно. Нужны были представители не менее 5 национальных делегаций, не менее 30 депутатов и так далее. И нам удалось собрать это количество, и это важно. Мы все-таки показали, что есть здоровая часть ПАСЕ, и она достаточно значимая, которая понимает всю опасность путинского режима. В-третьих, теперь России надо будет оправдываться, будет рассмотрение в комитете, то есть России придется бороться. Она уже вступила в эту борьбу, но, как уже Толстой заявляет о том, что если нас там наложат санкции, мы уедем. В общем, истерика такая российская началась, значит, опять же, мы на правильном пути. Ну и в-четвертых, у нас будет теперь возможность в среду еще раз об этом говорить, напомнить, что Крым — это Украина. Все те вопросы, которые для нас важны, Донбасс, наши политзаключенные, военнопленные и так далее, мы получаем возможность еще раз это все напомнить. Ну а вероятность того, что в итоге закончится полным изгнанием все отсюда России, но она очень низка, я это вам говорю откровенно. То есть правильно ли я понимаю, что голосование будет в среду, да? Голосование будет в среду вечером. Вы только что сказали, что Толстой уже начал говорить про якобы какой-то демарш в случае, если их лишат полномочий. Да. Это очередной шантаж со стороны Российской Федерации? Да, Россия опять шантажирует европейцев этим, это факт. И еще такой вопрос. Действительно, почему европейцы не готовы, почему мы не готовы повторить вот эту победу, которая была в 2015 году, и почему европейцы не готовы исключить Российскую Федерацию, лишить ее этих полномочий? Вопрос просто в деньгах, или же действительно европейцы, как уже сейчас говорят, просто устали от проблем нашей страны? Здесь все. И деньги, и большое пророссийское лобби, и усталость тоже. Маятник качнулся в другую сторону сегодня. И сегодня многие говорят о диалоге, многие хотят вернуться к business as usual. Важной очень является позиция двух ключевых стран, Франции и Германии, особенно Франции. Франция, к сожалению, играет на Россию. Ну и это реальность объективная, которая... В 2015 году была другая ситуация. В 2014-2015 году ситуация была совершенно иной. Сегодня она такая, какая она есть, но даже в этих условиях нам удается добиваться определенных результатов. Алексей, тогда такой у меня возникает вопрос. Если вы не рассчитываете на то, что мы победим в этом голосовании в среду, есть ли смысл украинской делегации оставаться в парламентской ассамблее Совета Европы и слушать то вранье, которое будет нести Российская Федерация, что якобы нет какой-либо оккупации, нет агрессии и так далее? Да, есть, потому что если мы уйдем одни, все остальные 46 стран останутся и будут слушать российское вранье. А так мы вот сегодня весь день был посвящен России. И здесь звучали нелицеприятные вещи для России совершенно. В России не нравится все, что сейчас здесь происходит. А все благодаря тому, что есть Украина. Вот в октябре Украины здесь не было. И в России здесь все было шикарно. Она вела свою пропагандистскую войну на полную, использовала эту площадку в своих целях. Но мы не имеем права допускать такую ситуацию. Вы не забывайте, что может же стать еще хуже. На этом этапе защитить то, что хотя бы те достижения, которые есть, о том, что Европа признает события на Востоке войной со стороны России, что Европа не признает аннексию Крыма, это еще надо защищать. Если мы отсюда уйдем, начнется ползучее признание аннексии, начнутся процессы очень опасные для нас. Поэтому мы должны быть здесь, и мы должны доносить вторую точку зрения, тем более, что тут есть многие, которые готовы ее слышать. И нам нужно это делать. Спасибо большое. Народный депутат Украины, фракция «Европейская солидарность», член украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы Алексей Гончаренко был с нами на прямой связи из Страсбурга. Как вы думаете, вот в таком составе украинской делегации, вот такой состав украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы, вот он будет эффективным? Вот у нас сейчас новый состав, вот началась новая сессия парламентской ассамблеи, вот в четверг, в среду, извините, будет уже голосование. Каковы перспективы? Стоит ли нам рассчитывать на какую-то победу, которая была в 2015 году? Ви знаєте, я була абсолютно впевнена в роботі делегації членів ПАРЕ, депутатів минулого скликання.
скликання, тому що ми всі бачили їхні результати. І я точно знала, що незважаючи на те, чи то ти депутат, який представляєш коаліцію чи опозицію, виїжджаючи туди і беручи, власне, участь у засіданнях ПАРЕ, абсолютно всі депутати об'єднувалися і відстоювали одну проукраїнську позицію. Що стосується нового складу, ви знаєте, які у мене є певні застереження. Чому, власне, вони виникають? По-перше, ви пам'ятаєте, як, власне, формувався склад делегації ПАРЕ. Досить такий тривалий час голова Комітету закордонних справ взагалі не ставив це питання на розгляд відповідного комітету, і тоді виникало питання взагалі, чому це фактично блокується в парламенті. Після того, як делегація була сформована, вирішили, що делегація не їде на осінню сесію. Ви пам'ятаєте, це було принципове питання, тому що Російська Федерація повернулася, власне, в ПАРЕ. Але, ви знаєте, тут можна скільки завгодно сперечати щодо доцільності, все залежить від стратегії української сторони. Але в будь-якому випадку можна, я вважаю, не брати участі, наприклад, в офіційних засіданнях ПАРЕ, якщо є така стратегія, але не їхати, власне, і не брати участь в тому майданчику, де з'їжджаються представники всіх іноземних держав, і не працювати в кулуарах. А ви розумієте, що основна робота відбувається все ж таки в кулуарах. Мені здається, це було програшною позицією. Крім того, я спілкувалася з деякими народними депутатами наприкінці минулого тижня, власне, членами ПАРЕ ще, вже з досвідом, тому що вони були членами делегації ПАРЕ ще в попередньому скликанні. Вони мені тоді повідомляли, що принаймні станом на кінець минулого тижня жодної підготовки, жодної зустрічі української делегації щодо вироблення конкретної стратегії, розпису ролей, розподілу країн, з якими потрібно спілкуватися в кулуарах, нічого такого не відбувалося. Більш того, нові представники України в ПАРЕ станом на кінець попереднього тижня ще не були ознайомлені з регламентними процедурами в ПАРЕ. А регламентні процедури дуже важливо знати. Но новые представители, вы кого имеете в виду? Я так понимаю, что у нас новые представители – это только представители с фракции «Слуга народа», правильно я вас понимаю? Звісно, їх переважна більшість. Вони складають основу, власне, цієї делегації. Можливо, вони проводили якісь окремі зустрічі, але мені здається, тоді окремі зустрічі абсолютно недоречні, тому що туди виїжджає працювати повністю українська сторона. І очевидно, що депутати від опозиції, це 3 опозиційні фракції, вони є абсолютно проукраїнськими депутатами, вони будуть захищати, відстоювати інтереси України, тому збиратися і розподіляти ролі, власне, в ПАРЕ, я думаю, що потрібно всією делегацією разом, а не виключно по одній фракції. Но, тем не менее, члена украинской делегации, представителя фракции Верховной Рады «Слуга народа» Александра Мирешко сегодня избрали вице-президентом парламентской ассамблеи Совета Европы. Об этом депутат фракции «Слуга народа» Евгения Кравчук написала на своей странице Facebook. Давайте послушаем и продолжим. 20 віце-президентів від держав-учасниць ПАРЄ обираються щороку на початку чергової сесії і залишаються на посаді до відкриття наступної сесії. Посада віце-президента є надзвичайно відповідальною, адже він за необхідності може підмінити президента та головувати на засіданні асамблеї або на дебатах, якщо не бере у них участі як доповідач. Також віце-президент автоматично входить до складу бюро, яке керує роботою асамблеї шляхом підготовки порядку денного сесій та визначення питань, що заслуговують бути висвітленими у доповідях. С нами сейчас на прямой связи по телефону из Франции политолог Андрей Шкиль. Андрей, здравствуйте. Доброго дня, вітаю. Да, доброго дня, витаем. Андрей, ну что ж, представитель украинской делегации в ПАСЕ стал одним из вице-президентов парламентской ассамблеи Совета Европы. Хороший ли это сигнал и какие его будут полномочия? Ні, це, звичайно, дуже добрий позитивний сигнал від Ради Європи для України, для української делегації, тому що насправді та пауза, яка була витримана делегацією через те, що Росія була прийнята всупереч попередньому самому рішенню, тобто Росія була повноважена всупереч самому рішенню парламентської Ради Європи, це добре поле для маневру, для діяльності подальшої української делегації. В плані вони отримали більші можливості
кращі стартові майданчик, ніж він би був, якби українська делегація одразу від самого початку включилася в її роботу. Ця пауза пішла на користь. Подивимося, чи це призначення піде на користь самій делегації і української зовнішньополітичному курсові. Андрей, сегодня украинская делегация обжаловала полномочия Российской Федерации в Парламентской ассамблее Совета Европы. И, как нам сообщил народный депутат от фракции Европейская солидарность Гончаренко, в среду уже будет голосование. Вот как вы думаете, готовы ли европейцы отказаться от членских взносов Российской Федерации в ПАСЕ? Подивимося, навряд чи можна очікувати, що буде абсолютно позитивне голосування. Середу я думаю, що сам процес, сама постановка цього питання в такий спосіб і з такою кількістю делегатів, які підтримали це рішення, це є, скажімо, успіх. Це не перемога, але це успіх. Пробіжний успіх, я вважаю. І подивимося, якою буде реакція залу. Я думаю, що по голосуванню тішити себе сподіваннями, що буде абсолютно позитивне голосування в сторону України і проти Росії, не вартує, тому що не змінився настільки чисельно склад делегацій національних, які представляють національні парламенти в ПАРЄ. Але навіть розгляд цього питання, обговорення, внесення фактів, нових, свіжіших фактів, ніж були, скажімо так, ще кілька років тому, коли приймалася відповідна резолюція ПАРЄ, вже є величезним позитивом і дає знову таки можливість якісніше маневрувати в цьому морі протирічити собою являє нинішня парламентська Рада Європи. Дуже дякуємо. Андрей Шкель, политолог из Франции, был с нами на прямой связи по телефону. Виктория, назначение представителя украинской делегации на пост вице-президента ПАСЯ, их там 20. Что это нам даст? В будь-якому випадку це позитивний знак, адже дійсно це можливість, по-перше, бути в керівному складі, це можливість впливати, спілкуватися з представниками інших держав. Тим більше, що представником новим, верніше, головою ПАРЄ є представник Бельгії, про якого ЗМІ ще так пишуть таку неоднозначну інформацію, тому що раніше він не був публічним, власне, членом ПАРЄ, але судячи з його голосувань, він намагався таку позицію нейтральну висловлювати і дотримуватися, тому що він начебто не голосував і там за якісь проросійські версії, і позиції, але в тому числі і за українські резолюції на користь України також чомусь не голосував. Хоча він був присутній, принаймні так пишуть журналісти, під час розгляду тих чи інших резолюцій, там по Криму і так далі. Тому дійсно цікаво, яку позицію буде займати він, тому що від головування, ви розумієте, дуже багато залежить. Це питання в тому числі, які питання там будуть ставитися на порядок денний, яким чином вони будуть виноситися і так далі, і так далі. Тому віце-президент – це непогано, тим більше, що Олександр Мережко, наскільки я розумію, це той представник партії «Слуга народу», який нещодавно був обраний головою комітету з закордонних справ. Тому що спочатку говорили, що все ж таки на цю позицію претендує голова делегації ПАРЄ Ліза Ясько. Мені здається, що по-перше, я вважаю, що для такої посади, очевидно, потрібно все ж таки, щоб у тебе було більше життєвого досвіду і бажано ще професійного досвіду роботи якоїсь аналогічної. Якщо б цю посаду зайняли б хтось з представників попередньої делегації, мені було б спокійніше, тому що я би точно знала, що це людина, яка точно знає, по-перше, всі регламентні процедури і зможе, якщо там відбувається якась маніпуляція чи порушення регламентних процедур, зможе підняти це питання. А по-друге, це людина, яка розуміє, власне, всі маніпуляції, хитрощі Російської Федерації, зможе також цьому запобігати. Але я сподіваюся, що наші українські колеги поділяться відповідним досвідом з паном Мережком, і він також себе буде досить професійно і адекватно поводити на цій посаді. Поживем, увидим, будем следить за всем происходящим на парламентской ассамблее Совета Европы на этой неделе. Давайте с Европы перенесемся в Америку. Вы думаете, американцам не все равно на Украину?
Так высказался госсекретарь США Майк Помпео, по словам журналистки Мэри Луис Келли. Напомню, что 30 января Помпео приедет с официальным визитом в Украину. Бывший посол США в Украине Уильям Тейлор обратился к госсекретарю в связи с высказываниями Помпео. Давайте его послушаем. Перед запланованим візитом до України держсекретар США Майк Помпео запитав: «Думаєте, американців турбує Україна?» Ось чому відповідь повинна бути такою. Україна захищає себе і Захід від нападу Росії. Якщо Україна досягне успіху, ми досягнемо успіху. Відносини між Сполученими Штатами і Україною є ключем до нашої національної безпеки. І американці повинні дбати про Україну. Поки Росія не вийде з України, і Донбасу, і Криму, і не визнає, що Україна є незалежною, суверенною нацією, інші нації не можуть бути в безпеці. Поки Росія не прийме міжнародний порядок, заснований на правилах, західні країни перебувають під загрозою. Україна – це лінія фронту. Политолог из Соединенных Штатов Америки Андрей Пиантковский с нами сейчас на прямой связи по телефону. Андрей, здравствуйте, слышите ли вы меня? Да, добрый день. Да, вот хотелось бы услышать следующее от вас. Вот как вы восприняли заявление Помпео о том, что вот он сказал, вы думаете, Америке не все равно на Украину? Это просто такое эмоциональное изречение, или же все-таки он несет за собой какое-то видение политики Соединенных Штатов Америки? Это, во-первых, это не заявление Помпео, это заявление той журналистки, у которой был скандал с Помпео. Я внимательно прочитал всю запись их беседы. Она себя вела довольно хамски, наступала на него по вопросу Ирана и Украины с чисто предвыборных позиций, в общем, как можно более в черном свете представить политику администрации Трампа. Действительно, она вывела из себя, и когда интервью уже закончилось, как она рассказывает, он вот воскликнул что-то: да вообще вы не знаете, американцы не знают такой Украины, и он попросил своего помощника принести карту мира и попросил ее указать, где Украина. И дальше вот их показания расходятся. Помпео говорит, что она показала на Бангладеш. Вот. Это к тому, что вот эта брошенная с горяча фраза не имеет никакого отношения к личному взгляду Помпео на... То есть серьезно к этому относиться не стоит? Его позиция такая же, как вот я понял, что перед моим включением вы цитировали, видимо, статью посла в Украине Тейлора, опубликованную в Нью-Йорк Таймс, в котором он говорит, что Украина борется сейчас, защищает Запад. И это линия безопасности Запада, и Америка просто в интересах своей безопасности должна поддерживать Украину. Вот эта точка зрения разделяется практически подавляющим большинством американского истеблишмента, за одним только исключением. Но это исключение господин Трамп. Как вы прекрасно знаете, помните, он сказал Зеленскому его прощальную фразу: «Идите к Путину, договаривайтесь». Вот Трамп примерно так видит Украину. Но Трамп не всесильный человек, он не диктатор в Америке. И он вынужден в американской системе считаться с мнением Конгресса, оппозиции, да и собственного кабинета, включая и министра Помпео, и министра обороны Эстера. И вот точка зрения суммарная та же, что вот высказано в статье Тейлора. Спасибо. Поэтому моя рекомендация: встречайте господина Помпео как истинного друга Украины. Спасибо большое. Андрей Пиантковский, политолог из Соединенных Штатов Америки, был с нами на прямой связи по телефону. Виктория, 30 января в Украину уже приезжает с официальным визитом Майк Помпео. Как вы думаете, ожидать ли нам каких-то просто декларативных очередных заявлений, либо же за его визитом последуют какие-то ефективні дії? Ну, мені здається, що будь-які переговори, вони мають все ж таки двосторонній характер, і тому дуже багато залежить від того, яку позицію займе українська влада.
Ви знаєте, коли я згадую ту стенограму, яка була оприлюднена, я маю на увазі телефонні перемовини Зеленського і Трампа, то мені би все ж таки хотілося б, прочитавши цю стенограму, вірити, що президент України зробив певну роботу над помилками, і далі позиція України буде більш сильною, більш чіткою, більш зрозумілою, аніж вона була озвучена в тих телефонних перемовинах. Тому чи вдасться, власне, досягти конкретного результату, окрім якихось декларативних заяв про те, що ми вас підтримуємо, дякуємо за вашу підтримку, приїжджайте ще. Ну, дуже залежить все ж таки позиція президента Зеленського. Тому мені би хотілося, щоб його оточення, дипломати, які напевне з ним працюють все ж таки, допомогли йому підготуватися до цієї дуже важливої зустрічі. Ну, давайте к еще одной не менее важной теме, ведь в следующем обмене будет много крымских татар. Такие надежды в эфире АТР выразил народный депутат Украины от фракции «Слуга народа» Василий Мокан. Давайте его послушаем. Українська сторона порушувала питання ще в рамках другої хвилі обміну. Були великі надії, що у Кремлі все-таки, не хочу сказати слово змилостивляться, але підуть на контакт. І на зустріч, так, і в тому числі деякі з кримських татар будуть звільнені. Насправді Путін у цій другій хвилі підійшов дуже меркантильно до цього процесу, і є великі сподівання, зараз величезні зусилля приділяються з боку самого президента і офісу президента для того, щоб третій етап обміну дійсно пройшов за формулою всіх на всіх і включав як повернення наших ув'язнених з ОРДЛО, так і з території Росії, де основну масу становлять все-таки бранці з Кримського півострова. І в мене є оптимістичні сподівання. Я по часу, ясно, що ніяких термінів називати не буду, їх просто фізично ще ніхто не назве. Переговори тривають, але є оптимістичні сподівання, що все-таки в рамках третього обміну ми там побачимо дуже багато кримських татар. Вот такое вот заявление сделал Василий Мокан от фракции «Слуга народа». И до этого, вы помните, в Израиле президент Владимир Зеленский также говорил, что готовятся списки, есть несколько треков, и один из них касается политических заключенных из временно оккупированного Крыма, а именно крымских татар, отметил Владимир Зеленский. Говорит ли это о том, что мы сейчас стоим действительно на пороге нового обмена масштабного с представителями коренного народа Крыма, которые удерживаются в тюрмах Кремля? Ви знаєте, мені би також хотілося б оптимістично сподіватися, що все ж таки кримські татари будуть звільнені і повернуться на територію України. В той же час я аналізую ті події, які відбувалися, зокрема нормандські перемовини. І ви пам'ятаєте, напевно, прес-конференцію по результатам цих нормандських перемовин, де Зеленський сказав, що було досягнуто власне згоди обміну всіх на всіх. Далі ми з вами побачили офіційне комуніке, підписане 4 лідерами держав, в тому числі Російською Федерацією, де було вже написано, що буде відбуватися обмін всіх на всіх, починаючи з узгоджених на узгоджених. Що це означає? Як довго може, власне, оце тривати обмін узгоджених на узгоджених і завершуючи обміном всіх на всіх? Ні комуніке, ні зараз ніякі публічні джерела про це не кажуть. Тому, чесно кажучи, мені здається, що Путін все ж таки буде займатися і далі певними маніпуляціями, що і далі будуть фактично не те, що відбувалося там в історії з беркутівцями. Да? Путіну ж спеціально потрібно було фактично такий сигнал дати всім тим, хто вчиняє злочини по відношенню до України. Тому що це був сигнал, що, будь ласка, працюйте проти України, робіть все, що завгодно. А якщо у вас там будуть проблеми в Україні, то ви не хвилюйтеся. Далі ми вас включимо в такий наступний обмін, і ми вас обміняємо і заберемо назад. Тому що там, коли обмінювалися беркутівці, ви пам'ятаєте, по-перше, мова йшла про громадян України, і це досить дивно, що Російська Федерація вимагала такого обміну. А по-друге, вони
знаходилися під кримінальним процесом, який ми навіть не довели до кінця. Одна справа, якщо б він був завершений, були б винесені конкретні вироки, чого вимагали представники родин Небесної Сотні. А далі вже, давайте вже там здійснювати обмін, якщо іншою ціною, іншим шляхом не можна піти і українських громадян, власне, визволити якимось іншим чином. Спасибо. Тому, на жаль, я думаю, що Путін буде продовжувати таку гру маніпуляції, і мені би хотілося, щоб українська влада це розуміла, тому що досить небезпечна гра, в яку ми почали грати. Виктория Пташник, народный депутат Украины 8-го созыва, была с нами в этой студии. Спасибо вам, дуже дякую. Вынуждена завершать этот блок. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости. Смотрите, не пропустите. Коршкевич.